За інформацією синоптиків, в Україні у більшості областей 5 грудня переважно без опадів. Температура вночі у західних та північних областях 5-10 морозу, місцями до 14 морозу, вдень 0-5 морозу. На решті території вночі мінус 1, мінус 6. Вдень у південних областях від мінус 2 морозу до 4 тепла, в Криму до 8 тепла. По Київщині зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів, вночі температура мінус 7, вдень від мінус 4 до мінус 1. У Києві без опадів, на дорогах місцями ожеледиться, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Стовпчики термометрів вночі покажуть мінус 8, мінус 6 градусів морозу, а вдень мінус 4, мінус 2.